Привіт, вітаю на своєму каналі. Сьогодні, як і обіцяла, я зніму другу частину відео своїх покупок на AliExpress. І перше, що я хочу показати, це це плаття. Я собі його замовила на зиму, воно повинно бути доволі тепле, доволі таке махрове повинно бути, а прийшло мені в літньому варіанті, воно просвічується і дуже тонесеньке. І так як воно не відповідало опису, не відповідало реальному фото, яке було зображено на сайті, я відкрила спор, та як незадоволений покупець, правильно? Я відкрила спор і мені повернули кошти. Кошти, скільки ви хочете, щоб повернули, ви вказуєте самі. Якщо вони погоджуються, вони повертають. Ззаді довше, спереді коротше. І зараз я покажу, яке воно повинно було би бути. Воно просвічує. А замовляла я плаття на зиму, щоб було тепленьке і гарненьке. Так, наступна покупочка моя – це годинник. Це цей годинник, яким я задоволена. Він коштує, по-моєму, 2 долари. Тільки то, що він дуже голосно ходить, дуже його чути. Але він стильно виглядає і я задоволена цією покупкою. Наступна річ – це куточка. Зимова куточка. Двостороння. Отака. Такий принт музичний. Нею я повністю задоволена. Вона мені дуже подобається. Це пальто, яким я дуже задоволена. Воно точно таке, як на фото. Тільки я думала, воно повністю все в такому носі, а воно тільки має тут і на капюшоні. І то, що воно має короткі рукави, цього я не зауважила на фото. А так воно класне взагалі. Круте. Це такі шапочки дитячі, які я замовила на продаж. Вони взагалі дуже-дуже класні, взагалі такі якісні, що я навіть не сподівалася. Тут вони мають різні бомбончики. Бомбончики відчіпаються. Ось на таких закльопочках. Я взяла такі цікаві принти. Тут ескіцею. Тут такий для хлопчика Бетмен. І ця така суперова взагалі. Наступне це взяла такі дві шапочки. Це на дорослих дівчат вже. Правда, тут на одній мені прийшло якась тут є ниточка чорна. Але це не страшно. Ось такі вони. Спірочку.
Одна і росова. Ось це якась маленька. Ось. Гарні, стильні, якісні, двошарові. Двошарові, якість. Супер. Всі посилання на товари, які я замовляла, я залишаю в описі. Також ось такі дві шапочки. Гарної якості, двошарові. Мяу. Ось. Наступне, що замовила, це літачок такий. Правда, чи я замовляла такий, чи він прийшов без підсвітки і маленький. Ну, цим літачком син задоволений, і це головне. Шапочки, мені подобаються шапочки. Рекомендую залишити знизу посилання на них. Розово, яка гарна. Такі, ой, класні. І червоні. Ах. Ну, і закидаю в Фейсбук. Ух ти, яка гарна шапочка. Це ти її взяла? Замовила, синулька? Для мене. А, то для дівчаток. Для. Ага. Подивися в камеру. Подивися в камеру. Ага. Така гарна шапулька. Ага. Ми поміряємо чорну, давай. А то чорна для хлопчиків? То теж для дівчат. А тобі ще має прийти шапочка. Ага. Подивися в камеру. Ага. Ще хотіла показати, який подарунок мені поставив продавець. В якості того, що я замовила декілька шапок, не одну. Така червона нитка. І тут пише Amor з одної сторони, а з іншої пише Love. Я ніколи не ношу червоні нитки, тому що я не вірю, що нитка може якось допомогти в чомусь і тим більше зберегти від вроків. Але ця мені настільки подобається, я така задоволена цим маленьким, але приємним подарком. І останнє, що покажу, це халатик, який також замовила на AliExpress. Він є в двох кольорах, також такий самий є в білому кольорі. Його ціна 240 гривень, по-моєму. Він довгий, повністю до погульки. Він саме більше мені сподобався. Ось його я раджу замовляти кожній дівчині. Ось такий в мене був шопінг на AliExpress. Ти також не бійся замовляти, тому що якщо фото не відповідатиме дійсності, ти сміло можеш відкрити суперечку і тобі повертають кошти. Вдалих твоїх покупок, підписуйся на мій канал і всім пока!